Свято уже зовсім близько. По всьому світу починають запалювати різдвяні ялинки. Мільйони вогнів засяяли біля Рокфеллер-центру в Нью-Йорку. Там традиційно встановили головну ялинку Сполучених Штатів. Світяться різдвяні красуні вже і в Лондоні та Назареті. Яка з цих ялинок найгарніша? Дивіться і оцінюйте. Чотири метри заввишки та 14 метрів завширшки. Головна новорічна ялинка Сполучених Штатів біля нью-йоркського Рокфеллер-центру засяяла мільйоном вогнів. Перед пухнастою красунею вперше за пандемічних часів натовп людей. Утім, заспівати колядки під розкішним деревцем змогли лише вакциновані. На гілках різдвяного дерева гірлянда завдовжки в 12 кілометрів. На ній 50 тисяч вогників. Щоб закріпити її, декоратори працювали 2 тижні. На Маківці – традиційна зірка. Її проміння оздоблюють 3 мільйони камінців Сваровські. Це так захопливо. Я вперше з дитинства у Рокфеллер-центрі. Востаннє була тут 20 років тому, ще маленькою. Ялинку в Рокфеллер-центрі вважають головною в країні. А от офіційне новорічне дерево традиційно встановлюють у Вашингтоні біля Капітолію. Ялинка у Вашингтоні на метр перевищила свою нью-йоркську конкурентку. Її висота – 25 метрів. Вона виросла в Каліфорнії. Мешканці штату разом із деревом прислали іграшки, виготовлені в різних каліфорнійських містах. Майже 6 десятиліть ми ставимо ялинку на Капітолійському пагорбі. Це дерево об'єднує людей у святкові дні, у воєнні часи і в мирні дні, в період негараздів та тріумфу. Ця ялинка сповнює людей надією. Без натовпу танців та вуличного концерту засвітили головну ялинку Великої Британії. Затишна й камерна церемонія відбулася на Даунінг-стрит біля прем'єрської резиденції. Усі готові? Yeah! Точно готові? Yeah! Вам подобається Різдво? Думаєте, що воно буде кращим, ніж торік? Yeah! Тоді рахуємо з 5. 5, 4, 3, 2, 1. І, мабуть, головну християнську ялинку засвітили в Назареті. Саме там провів дитячі роки Ісус Христос. Дерево із зіркою на Маківці штучне. Разом із ним мільйонами вогників підсвітили весь центр міста. Леся Красун, програма «Вікна», СТБ.